Кожен з цих молодих поліцейських потребує вашої допомоги і підтримки. Українська поліція потребує допомоги суспільства. І те, що відбулось з поліцейським олійником, якого завдяки в першу чергу суспільній підтримці, позиції міністра і позиції всієї української громади, звільнили з-під варти і дали можливість провести чесне і неупереджене розслідування, є фактом того, що суспільство дуже здорове. Суспільство довіряє поліції. Суспільство вимагає виконувати закон. І суспільство стало на бік поліцейських.